Автомобіль, якому вже більше 20 років, на сьогоднішній день він використовується для господарських служб закладу. Інколи ми його використовуємо для транспортування ургентних лікарів, субота, неділя, тобто він може чергувати. На даний момент в відділенні нефрології проводяться ремонтні роботи, і тому ми використовували його як для того, щоб привезти господарські товари для проведення ремонтних робіт. Автомобіль не призначений для транспортування пацієнтів, це не є швидка допомога. Ця машина не обслуговує хворих, ми їх не возимо хворих. У нас є спеціальна машина, яку ми возимо матеріали, але вона на даний час зламалася. У мене фатало 9 листків гіпсокордону. Ми послали цю машину, вона не санітарна машина, просто що ще не спіли ми змісти хрести.